Ось така швидка вилетить за пацієнтом, якщо мова йтиме про життя і смерть і ризиковану ситуацію. Ці шість невеличких літаків – це автопарк Харківської волонтерської санавіації. Її батьком став льотчик Юрій Покусай. Саме він у 2014 році заснував цивільний повітряний патруль. І кожен виліт пілоти здійснюють безкоштовно. У нас літак чергує один літак кожен день, нас знаходиться в оперативному резерві на аеродромі. Ми виконуємо польоти взагалі туди, в ті райцентри, де відстань понад 100 кілометрів. Це найбільш найвіддалені райцентри. Це Сахновщанський, ну, тобто беремо, дивимося по карті, Сахновщина, Красноград, Зачепилівка, Кагічівка, Краснокутськ і так далі. Літаком врятували життя Артема. У хлопчика була підозра на набряк легенів. І без допомоги в Харкові здоров'я та життя підлітку було під загрозою. Я йшов з дому, спочатку було все нормально. До половини дороги дійшов, все, стало плохо дуже. Сказали, що у мене в Харкові, виходить, перший, сказали на самоліті літати. Ми під'їхали на скорій до аеродрому, то і нас це... З'явився цивільний повітряний патруль після того, як льотчики вивозили поранених в АТО бійців. Должна бути польза обществу. До цього ми літали в своє удовольствие. М'яко говоря, як всі інші пілоти, громадянські. Мировоззрення у нас у багатьох помінялося в той період. Тільки минулоріч авіаборти врятували в Харківській області 30 людей. 15 пацієнтів терміново доправили до лікарень і ще стільки ж разів до хворих привозили лікарів. Олена Грішаніна вже тричі літаком відправлялася до пацієнтів у найвіддаленіші куточки Харківщини. Людина пролетіла батарейку, і в нього пройшло свіч, пройшла та батарейка чи троє суток. От його треба було доставити срочно в обласну лікарню. Дітською на операцію. Вивозили недавно батюшку, я не знаю, в ранг по церковним тим самим. У нього був транспоральний інфаркт міокарда. Його треба було на шунтування швидко доставити в 5 ЦКБ. Значить, в польот зайняло 15 хвилин. Тобто доставка віддаленого району Краснограда вийшла 15 хвилин. Повітряна дорога коротша звичайної, часто і в 6 разів. Замість 4 годин від віддаленого села до районної лікарні чи медзакладу в Харкові йде всього близько 40 хвилин. І до слова, ям на шляху до лікарняного ліжка на літаку буде набагато менше. А отже, стан пацієнта не погіршиться додатково. Щоб і надалі рятувати життя мешканців області, пілоти зараз намагаються вирішити свою головну проблему. В області не вистачає місць для посадки. Саме задля вирішення цього питання авіатори звернулися до обласних чиновників.